Я анімував це відео, використовуючи лише субтитри на YouTube, і якщо ви зараз нічого не бачите, це означає, що потрібно увімкнути субтитри, а потім спробувати відтворити відео знову, і тоді воно з'явиться. Зараз це, ймовірно, підвисає на вашому пристрої, тож прошу вибачення заздалегідь. Але прокоментуйте, якщо вам вдалося подивитися це відео. І якщо відео йде надто повільно, ви можете поділитися ним із другом у каналі Discord і подивитися попередній огляд. Ось, воно працюватиме набагато краще, і ви, ймовірно, зможете пожартувати над друзями з цим. Просто переконайтеся, що увімкнули субтитри у маленькому вікні перегляду, і ви зможете бачити всі субтитри набагато чіткіше, ніж при перегляді відео в повному обсязі. Оскільки попередній перегляд у Discord менший, він працюватиме з кращими кадрами в секунду та зробить зображення значно чіткішими. А для тих, хто все ще дивиться на повному екрані, і тепер, коли я завис ваш пристрій, дозвольте розповісти про мій чудовий канал, де ви знайдете круті анімації та цікаві речі про YouTube. Тож не вагайтеся підписуватись, друзі.